бутылки отдельно скло окремо. Тобі все покупають, тобі вода, пиво і все остальне. Тобі йде в пластику. Його треба збирати, а його, щоб не було, треба з собою забирати, ставити возле домів, хто живе в квартирах, в частних секторах, щоб були пункти прийому. Тобто чоловік погуляв, віддихнув, приїхав на природу, зібрав свої пластикові бутилки, бачив, валяється, підібрав і здав, і все. Мені, мабуть, в першу чергу їх би треба було, щоб вони прийняли участь це в цьому всіх акціях. І попрацювали трішки, потім би вони перестали смітити так безсовісно, як свині. І це ж місцеві, здебільшого заїжджають сюди до нас відпочиваючих багато. Але ж бачите, що творять. За 48 і 1. За 40 хвилин 7 команд зібрали 748 кілограм сміття, і це більше 100 мішків. Всі закруточки від йогурту є, так? І це для великодніх яєць, яких для крашаночок, як у нас кажуть. Надягається сюди, ставиться туди яєчко, надягається зверху те, що ви зможете сплести, то й добре. А тепер подивіться, із паличок оцих, що для морозива. Бачите, яку красоту в нас діти в школі зробили? Ми хочемо достукатися до людей, щоб кожна людина зрозуміла важливість екологічних проблем наших, що в нас знаходяться конкретно в нашому селі. Це сміття, це вода, це повітря, це маса цих бур'яни і таке інше. І хочемо, щоб це був поштовх, щоб зрозуміли люди, що кожен повинен почати із себе. Можна підняти, показати, дівчата, отаку вазу хлопці зробили самі, бачите, для фруктів. Сьогодні зібралось 7 об'єднаних територіальних громад. Це не випадково, ми саме запрошували об'єднані територіальні громади, тому що у них є ресурси, у них є влада і кошти, щоб уже впроваджувати екопроекти. Ми хочемо їх заразити своїм драйвом через плогінг, через екофестиваль. Хочемо їх заразити, щоб вони теж у себе такі заходи проводили, щоб вони теж готувалися до більш масштабних екопроєктів. Ми сіємо зерно, щоб кожен з них проаналізував свою поведінку, щоб змінилися звички, щоб змінилася поведінка. Відкривається голова, і туди жінка складає чоловікові на відпустку. І так само чоловік складає в бутилку гроші на відпустку. Тут уже трошечки наскладено є. Працюють наші художники громади. Приємно слідкувати за командами, які вже вирішили, яка ідея. На нашій картині намальована земля в руках людських. Трошки ми не встигли дописати, що врятуй мене, який росток, який проростає, тягнеться до неба, до сонця, який хоче жити. кілограм і 600 грам – це абсолютний рекорд на сьогодні. Номінація – найбільша вага, і це Білозірська громада. Команда Білозір'я! Ви знали, що ви вважаєте? Чесно, чувствую. От як іменно побачили, скільки нас збирали, от тоді я зрозумів, що, мабуть, це побіду. 3, 4. Білозір'я!